Курорт Коблево опинився під водою. Узбережжям пройшла злива, внаслідок якої затопили вулиці та бази відпочинку. Відпочиваючі, які приїхали з Києва, Івано-Франківська, Кропивницького, говорять, що через негоду псується загальне враження від курорту. Що можна сказати? Можна сказати, що помийна яма. Ми очікували віддиху, а попали у що? Ні, не хочуть викачувати, тому що виходить, з однієї сторони готель викачає, а з іншої потече назад, і ніхто не організується, нікому це не потрібно. Я не знаю, навіть як ми будемо виїжджати, тому що наша машина стоїть, ми на авто приїхали там на горбочку, або евакуатор потрібно, або, можливо, підсохне, надіюсь, до кінця тижня, ми зможемо виїхати. По кісточку ноги води було і в цьому магазині. Працівники своїми силами вичерпували її. Катерина Лишенкова говорить, якщо повз проїде автомобіль, то вода знову затікає. Сьогодні третій день вже, як пішов дощ, вода не виходить, тому що нема куди її виходити, тут асфальт лежить, ніхто її не викачує. Тут в магазині стояла вода, повністю все залите було. Зараз вичерпуємо все. Через зливу затопило і бази відпочинку. Світлана четвертий рік приймає відпочивальників. Говорить, що такого не було, щоб вода стояла так довго. Аби люди змогли пройти до своїх кімнат, адміністрація закладу проклала дерев'яні мостки. Ходили всі по коліна в воді, столову затопило, там теж в столові повно води. Коротше, вся територія була в воді стояла, і машини, все. Хлопці відкачують воду цілу ніч, ну, зараз трошки лягли віддихнути, а то цілу ніч. Одна база відкачувала, тепер повинні по очереді відкачують. Спочатку одні, потім наші, тепер зараз знову ті хлопці відкачують. Своїми силами боремося. У нас приїхали віддихаючі з Львова, і ну, утром встали, а в них по косточці води в номері було. Повністю дорожки, все в воді стояло, ходили дівчата. І як ви також? Ну, що, дорожки повиносили, повитягували все, і воду витягували руками, там соком все вибирали. Самостійно відкачували воду на базі відпочинку Валерія. Директорка Анастасія Погосова бачить такі шляхи вирішення проблеми. Треба, звісно, міри прийняти. Не один підприємець, не два і не три підприємця це зможуть зробити. Це може зробити тільки сільська рада, тому що треба проєкт водовідведення, який розумний, треба щось робити комплексне. Тому що якщо я сьогодні візьму трубу, прокопаю і покладу, щоб вона дренажувала у море, в пляж, як це робить, це Южне місто так робить, то мене екологічна інспекція як підприємця оштрафує. Якщо це буде узгоджена територіальна програма на обласному рівні, може на всеукраїнському рівні, коли будуть всі служби задіяні, то тоді це можна буде зробити. Через рівень води на дорогах ям не видно. Одні водії застрягали, інші губили номерні знаки. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Марінов говорить, проблема з затопленням в Коблево існує давно, але цього року кількість опадів перевищує місячну норму. Є ж два варіанти, як що з цим робити з цією водою. Перший варіант – це її відкачувати і скидувати в море, бо море там рядом. Але це не варіант, бо ця вода брудна, вона із примісом землі, чорнозему, глини там і такого іншого. Тобто в море її не можна. Другий варіант – скидати її в каналізацію, але там каналізація, вона вся приватна. У базах відпочинку. Бази відпочинку не хочуть її приймати, цю воду, бо її багато, і ну, це пов'язано з деякими витратами додатковими, які вони не хочуть нести. Тому вибрали третій варіант – це асенізаторські машини. Вони її відкачують і вивозять за кордони Коблева. Рівень води в деяких місцях сягає 40 сантиметрів. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Марінов сказав, до кінця цього тижня воду мають відкачати. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.